Дякую, дякую вам. І не дивлячись ні на що, я хочу побажати вам усім, щоб ви були просто реально відверті одне з одним, тому що, ну, типа... А тому що да. Ну, треба так, ну, я не знаю. Просто буде гірше жити без цього. І не дивлячись ні на що, у нас знову така п'яна як пісня. Лиза Белла. Давай, наливай. Чи від алкогольного тепла смакують мною холодні створіння, самотність і алкогольне сп'яніння. Була та й зникла і забрала мою душу, що я тепер лиш пам'янути її мушу. І забрала 16 радусів того тепла. Час за течією вітрів, що вже було, не повернеш, як не хотів. І все життя крістелю просто улітає до того, хто його все майбутнє знає. Я знаю точно, що мене чекає зранку хмільне спросоння і міцна чаю заварка. Але тебе, мабуть, не буде більше поруч, бо мені вгору, а ти взяв наліворуч. Радуси того тепла. Наостанок, зразу же все, ну так все печально, трошки постараємось, щоб було повеселіше. Давай. Пісня прямо з Африки, або десь так. З великим чорним привітом, але ми не расисти. Взагалі. Попала-попала. Що ти Як дві краплини води, вони
втікали кудись. Здавалося, що ніяк не знайте, загублене десь колись. Всі люди завжди щось шукають, усі такі смішні. І ніколи не помічають, як втрачаються те, що знайшли. На горі зеленої яскраво жарить сонячний апельсин. Вони йшла в нікуди, гуляла і раптом зустрілася з ним. Він питав у Бога, для кого його одинокий політ. Та помовчить, а вона посміхнулась, підійшла і сказала «Привіт». А вона посміхнулась, підійшла і сказала: «Будеш моїм всім, я буду для тебе весь час, а будеш для мене весь сил, я буду все світло твоє, будеш вода і вогонь, я розкисну в тобі і згорю, де ти так довго була, поясни, я тобі даю поясню». Попереду все життя у людей, а вони поспішають кудись. Я сподіваюсь, їх там знайдете, для чого народжувались. І всі навколо бігуть, убігають, а я в її очі дивлюсь. І вже нікуди не поспішаю, і сьогодні від щастя нап'юсь. Де ти так довго була, поясни, я тобі де я був, поясню. Я точно відчув, що це ти, і ти, мабуть, відчула те, що не будь. І час навколо минає, зникає, але тільки не для нас. І я не знаю, чи тебе відчуваю, що між нами вже є спільний час. Що між нами вже є спільний. Та будь знову моїм всім, я буду знову для тебе весь час. І ми будемо знову весь світ, ми будемо знову світло усе. Ми будемо вода і вогонь, я розкисну тобі і згорю, де ти так довго була, поясниш, і я тобі та я був, поясню. Все, дякую вам, спасибі всім, ваші оплески, Галі бажаю процвітанку і взагалі, щоб все було чітко у Гави завжди, і приглашайте повиступати, будемо бачити, все, удачі, отже, багато не пийте. З Гавим роком, чи як? Галім! З Галім роком! З Галім роком!